Селям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с нашими гостями будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в украинской и международной информационной повестке дня. Вы также можете присоединиться к нашему эфиру на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически будут выводить номер телефона. Вот сейчас даже вывели +380 73 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Также можете использовать программу Skype, адрес которого на ваших экранах atr.tv. Это наш адрес. Вы можете звонить нам по скайпу, по видеосвязи и задавать ваши вопросы по обсуждаемой нами теме. Нам важен ваш голос. Ну а гость нашей студии — политический эксперт Валерий Клочок. Витаю вас. Витаю. Начнем нашу беседу с такого информационного сообщения. Как известно, в Крыму оккупационная власть сейчас ввела 3-й, самый жесткий этап экономии воды. В Симферополе, а также в Симферопольском и Бахчисарайском районах воду люди видят с 6 до 9 утра и с 18:00 до 21 вечера. Так оккупанты сейчас хотят сэкономить 60 тысяч кубометров каждый день. Действительно, ситуация с водой в Крыму сложная. На что, по-вашему, могут пойти оккупанты и Путин ради возобновления и решения вообще вопрос воды в Крыму? Ну, я думаю, що поки що ні на що. Єдиний інструмент у них для вирішення цієї проблеми – це є Донбас. Тому я думаю, що в цій частині, якщо на якихось, ну і Україна це розуміє, якщо це питання кримське буде використано, да, вибачайте за цинізм, як розмінна монета поки що питання Донбасу, то якось зрушення якісь можуть бути. А Путін, ну, на ескалації конфлікту, я не думаю, поки що ні. Йому це не настільки вигідно. Він не полишає своїх надій, там, да, якихось там розширити. А розкройте, як це корелюється Донбас і вода? Справа в тому, що якщо будуть поступки Україні зі сторони Путіна, то Україна може взамін дати воду в Крим під якимось іншим приводом. Поки що питання припинення війни на Донбасі, воно фактично підвішене в повітрі. Воно з місця не зрушується. Тому тут говорити конкретно, які механізми, ну, до прикладу, припинення активної фази бойових дій, проведення виборів під повним контролем України і так далі. Ну, тут інструменти самі різноманітні. Ну, от буквально неочікуваний інструмент, спільна, я не знаю, як назвати, інспекція українських. Да, ми обсудимо ту тему. Тому чекати можна будь-яких не те, що поступок, а взаємних домовленостей. Тим паче, нині Україна і в тристоронній контактній групі знаходиться в активній фазі перемовин саме з Росією. На жаль, там Криму нема, тому може бути так. Ну, знову, це таки дуже гіпотетично. Але я думаю, що, ви знаєте, врешті-решт, українська влада може піти навіть на такий, ну, компроміс під якимось приводом. Ми вже з вами колись обговорювали це питання. Звісно, в мене є своя модель, там, як можна дати воду в Крим. І я не заперечую цього, що це можна зробити було б. І без шкоди собі. Але маю це на увазі України. Чи на сьогодні, звісно, ну, я не думаю, що українська влада не розглядала такі варіанти, але з якихось міркувань до цього не готова. Але активної фази, як на мене, перемовин по цьому питанню її нині немає. Ну, а вы допускаете такой вариант развития событий, когда оккупанты скажут: сложная ситуация, мы не справляемся. Украина, помоги. Такого не буде. Це не та історія. Такого просто не буде. Тут, ну, вибачте, такого не буде. Угу. Росія на це не піде. Не треба, допоможи, в якому сенсі допоможи. Це не та історія, як на мене. Но они же, видите, сейчас вот последние новости, когда российские оккупанты, изменники, псевдопрокурор Крыма Наталья Поклонская обращается к международным структурам, апеллирует к ООН и просит, говорит, что у нас здесь гуманитарная катастрофа. И ей с ООН отвечают, говорят, ответственность за Крым несет Украина вместе с Россией. Ну, це ж, рахуйте, це ж не прохання до України, це апеляція до світу, що, мовляв, Україна піддає загрозі життю і існуванню. Ну, вона ж стверджує, це ж її громадяни. Тут буде така, знаєте, маніпулятивна гра. Тому питання води в Крим, воно ще не закрите. Не згадайте, не випадкові заяви були Арахамії, які потім говорив, що не так зрозуміли. Також ще когось із чиновників, я вже точно не згадаю зараз так швидко. Але ця дискусія час від часу підіймається, і навіть зараз вона піднімається за кулісами в Офісі Президента. Тому що ситуація, про яку ви говорите, там дійсно в Криму катастрофічна. І я думаю, що просто рано чи пізно це питання дозріне до того, що
можна буде його вирішувати, подавати в воду. Хоча, звичайно, дуже багато ура-патріотизму довкола цього в Україні. Але, як на мене, то треба було б зваженіше підійти до цього питання і дійсно якимось чином використати питання води. Да, цинічно для України, але використати. Но это наш механизм давления Звичайно, на Российскую Федерацию, это санкционный, наш механизм санкционного давления. Так, я і не випадково говорю, що я не виключаю, що це буде використано, наприклад, на Донбасі, не виключаю. Тому що, знову ж таки, питання повернення Криму. Ставити, що дамо воду, поверніть Крим, да, і це трохи не те, що нерозумно, неадекватно. Тим паче, ми ж знаємо позицію Росії. Вони категорично відмовляються будь-яких майданчиків говорити про Крим. Задача сделать как можно дороже Крым для оккупантов. И, знаете, на территории временно оккупированного Крыма, вот когда приезжал Путин туда незаконно 27 августа, разговаривали с экспертами и в Росводресурсах предлагали ряд проектов, которые могли бы обеспечить водой Крым, но посчитали и сказали, что это будет слишком дорого. Ви знаєте, ми з вами пригадуєте, скільки вели дискусію стосовно, чи буде міст в Крим, чи не буде. Ніхто не вірить. Він завалиться через 2 дні, його не добудують. Він є. Печальний факт, але він є. Да. Дуже шкода нам, що так сталося, що Росія вирішила це питання. Тому, я думаю, вирішення питання і води для неї також підйомне, і ресурси знайдуться. Єдине питання, що, звісно, вони рахують кошти. Я розумію, вам дороговизна Крим. Ви вірно говорите, один з механізмів. Але я цей наратив стосовно ведення санкційної політики проти Росії, що, мовляв, вона якимось чином в перспективі дуже далекій створить ці передумови для того, щоб була припинена війна і повернений Крим. Ви знаєте, допоки ми до цього дочекаємося, то, мабуть, не одне покоління зміниться і взагалі ситуація може змінитися. Зверніть увагу, що ринок зараз дуже суттєво змінюється. Тому не можна однозначно стверджувати, що, наприклад, за рахунок лише санкційної політики, це точно не можна стверджувати. Росія в далекій якійсь перспективі, знову такі часові проміжки, вона висякне, в неї не стане ресурсів на утримання Криму. Це, знаєте, така і наведення війни на Донбасі. Газ не закінчується в Росії, бізнес працює в Росії, інвестиції в Росію вливають. Зверніть увагу на позицію Європи по відношенню до Росії, вона продовжує інвестувати в Росію. Десятки та сотні мільярдів євро, без перебільшення. Якщо брати загальний об'єм, лише там Франція обраховує фінансування, так само як Німеччина, десятками мільярдів євро. У нас в Україні інвестиції за рік 2 мільярди доларів були. Для порівняння. І в Росії які. Тобто, розуміємо баланс. Тому це, заяви Європи в частині ведення санкцій – це швидше заяви пробажані. Але вони ніяк не корелюються з політикою і стримування російської агресії. Це маячня. Тому треба нам врешті-решт дивитися реально на ці речі. Я дійсно бачу лише єдиним вихід, я його вкотре вас повторюю, це зміни до Конституції, надання повної автономії Криму. У повної незалежності Криму тоді можна по-іншому ставити питання на порядку денному в світі. А так поки що, ви знаєте, ми самі тримаємо Крим, самі створюємо йому проблеми. От Україна сама створює Криму проблеми. Хоча до питання Криму і кримських татар, корінного населення, титульної нації Криму, зовсім по-іншому треба було підійти. Тоді з водою можна було б вирішити. От уявіть, ми, простий механізм, визнаємо Крим, я гіпотетично говорю, незалежною державою, ми заключаємо з вами договір і подаємо воду в Крим. Все. А платить хто буде? Ми просто в борг нараховуємо за символічну ціну $1 в рік. Ціна контракту може бути? Може. Я образно говорю. І так питання буде вирішено. Я думаю, що кримчани будуть лише дякувати Україні від цього. Звичайно, це погано сьогодні корелюється з суспільною думкою, навіть це сприймається як швидше, як зрада. Звісно. І це дуже складно. Політики довкола цього будують багато політики. І це, вона заважає, саме політика заважає сьогодні вирішити питання Криму. Хоча б зрушити з місця. Давайте сейчас свяжемся с нашим ньюзрумом, коллегой моим Романом Спиридоновым, который нам подробнее расскажет о событиях на территории временно оккупированного Крыма. Рома, привет, рассказывай, что сегодня произошло в Крыму. Приветствую, Гульсум. Да, расскажу коротко, над чем сейчас работает Заман. И сегодня в нашем эфире вы услышите о так называемом суде над Мустафой Джемилевым. В оккупированном Армянске судят национального лидера, и прошло уже 3-е по существу заседание. Происходит это заочно, без обвиняемого.
И сегодня допрашивали свидетеля Муйбина Небиева. Он заявил, что никаких признаков нарушения государственной границы России за пределами Армянска не было. Напомню, оккупанты обвиняют Мустафу Джемилева в незаконном пересечении границы. Речь идет о его попытке в мае 2014 года попасть в Крым из Херсонской области. Что абсурдно, хотя бы потому, что даже по российскому законодательству тогда Крым не был российским. Второй свидетель по фамилии Латынин на заседание не явился, по какой причине неизвестной, поэтому суд объявил перерыв и заседание перенесли на 11 сентября. Оценку так называемому суду дал уже адвокат Николай Полозов, который представляет интересы Мустафы Джемилева, и об этом мы тоже расскажем в следующем выпуске наших новостей. Еще из важных событий сегодня. У здания Министерства внутренних дел Украины активисты требовали немедленного расследования нападения на бывшего политзаключенного активиста Владимира Балуха. Сейчас он находится в больнице после сильных побоев. Его нашли 8 сентября в районе гидропарка с травмой головы и переломами рук. При этом до сих пор нет официальных комментариев медиков о его состоянии здоровья, и в больницу к нему пускают не всех. Подробнее об этом тоже в нашем сюжете смотрите сегодня в 9 вечера. На админгранице с Крымом будут тестировать на ВИЧ и COVID-19. В сервисных центрах, контрольно-пропускных пунктах планируют создать медицинские пункты, где крымчане смогут сдать анализы, как я уже говорил, на ВИЧ, COVID, а также на туберкулез и гепатит. В Крыму завели 5 уголовных дел, точнее не уголовных, административных дел, и вынесли 8 приговоров за отказ служить в российской армии. Об этом сообщают в крымской правозащитной группе. Чаще всего за уклонение от службы в российской армии оккупанты назначают штрафы, как отмечают правозащитники. Из 98 известных решений по таким делам один раз уже был вынесен приговор об условном сроке лишения свободы и один раз об обязательных работах. В остальных случаях присуждают штрафы, говорится в заявлении крымской правозащитной группы. В то же время оккупанты начали очередные учения на оккупированном полуострове, и уже есть реакция нашего премьер-министра на возможную агрессию россиян. О том, что сказал Денис Шмыгаль, мы тоже обязательно расскажем. И еще одна история, связанная с водой. Как мы все знаем, там катастрофическая ситуация. Воды нет, в кранах течет ржавая вода по несколько часов, и люди ищут самые разные способы, как добыть воду, тем более, что фермерам она нужна для полива. И вот в оккупированном Крыму этих фермеров оштрафовали за то, что они незаконно добывали воду из подземных источников. А в Советском районе оккупанты обнаружили 3 факта такой добычи и без лицензии на использование недрами, и оштрафовали на 9 тысяч рублей. Это по нашим деньгам примерно 3000 гривен. Гульсум? Рома, а вот что еще хотела у тебя спросить. На территории материковой части Украины уже зафиксировано более 145 тысяч случаев COVID-19. Только за сегодня заразилось 2500 людей. А что с коронавирусом на территории Крыма? Еще один человек умер от коронавируса в оккупированном Крыму. Это уже 36-я смерть от COVID-19 на полуострове. За минувшие сутки там уже подтвердили 67 новых случаев заболеваний. И среди заболевших есть так называемая вице-премьер оккупационного правительства Крыма Елена Романовская. Ну, пока это все, что я могу рассказать. Больше уже в следующем часе. Спасибо большое. Это был Роман Спиридонов, журналист с нами на прямой связи прямо из Ньюзрум. Он рассказал самые последние события из временно оккупированного Крыма. А я хочу перейти к следующей не менее важной теме. В Киеве под зданием Министерства внутренних дел Украины провели акцию, на которой требовали расследовать все обстоятельства избиения бывшего политического заключенного Кремля Владимира Балуха. Все подробности с акции и как сейчас себя чувствует крымский активист, давайте посмотрим в сюжете. Кто поднял руку на Балуха? Кто поднял руку на Балуха? Всіх не переб'єш, та хто замовив Балуха. З такими плакатами сьогодні пікетували офіс МВС у середмісті Києва. Серед присутніх – друзі, товариші, колишні бранці Кремля та народні депутати. Зокрема, заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. Він відкидає побутові мотиви нападників, бо, каже, Володимир за цей рік на волі кожен день присвячує боротьбі за Україну і не приховує свою позицію.
він провів цей рік у боротьбі. Тому, коли кажуть, що починають з битавухи, потім намагаються сказати щось, якась там п'яна розборка, що якийсь потім сам упав, потім розбойне нападіння, це неприпустимо. Тому що це намагання нівелювати його, нашу всю боротьбу. Напад на Балуха нагадав початок російської окупації в Криму, каже учасник національного руху Сінавер Кадиров. Пригадує, саме на річницю звільнення 7 вересня бачився з Володимиром в офісі Меджлісу, а зранку дізнався шокуючу новину. Встретились, обнялись, порасспрашивали о делах, здоровье и так далее. И когда на следующий день утром супруга мне сказала, что так и так Володя нашли в лесопосадках и так далее, я, откровенно говоря, воспринял эту информацию как старую. Мне стало немножко не по себе, и это для меня был некий такой щелчок, говорящий о нездоровой, о температуре, політичній температурі в государстві. Друзі Володимира Балуха по крихтах збирають інформацію і тримають контакт зі свідками події. Подруга колишнього бранця Наталя Лютікова просить поліцію долучити цю інформацію до справи і тримати суспільство в курсі розслідування. І ми хочемо, щоб щодо нього теж було чесне правосуддя, щоб не було приховування фактів, не було приховування інформації, не було покривання злочинця, який це зробив. Ми просто хочемо знати правду. Вся інформація, яка є у поліції, яка дає підстави розпочати розшук їх, вона має бути оприлюднена для того, щоб суспільство допомогло в цьому. Мітингарі називають напад на Балуха частиною російського реваншу в Україні. Наполягають на прозорому розслідуванні і наголошують, що не дадуть спустити це на гальмах. Це політичне переслідування, це жахливий напад, який повинен бути наказаний. І треба цьому приділити важливу увагу, щоб знайти замовників і виконавців. Народні депутати Артур Герасимов, Ростислав Павленко та Ахтем Чийгоз тим часом пішли на зустріч з керівництвом МВС. Впродовж години говорили з міністром Арсеном Аваковим, його заступником Антоном Геращенком та очільником Нацполіції Андрієм Крищенком. Наголосили, що напад був спланований з Росії. Міністр Аваков взяв справу під особистий контроль. У мене особисте запитання тільки одне. Хто зробив і навіщо? Щоб офіційно було сказано. А Володимир Балух вже третій день перебуває в реанімації столичної швидкої. Він у важкому, але стабільному стані, підключений до апарату штучної вентиляції легень. Лікарі від коментарів відмовляються, а відвідувачів не пускають навіть на поріг лікарні. Так було і з його духовним наставником ще з часів Кримської неволі, митрополитом Сімферопольським та Кримським Климентом. Владика хотів помолитись за здоров'я Балуха біля нього. Проте головний лікар Олександр Ткаченко почав йому погрожувати поліцією. Схожа ситуація сталася напередодні із нашою знімальною групою. Ми зосередили увагу керівництва МВС та керівництва Національної поліції на тому, що прозорість життя і діяльності Володимира Балуха після звільнення зосереджує нас, як народних депутатів, на думці, що цей напад – це замах на вбивство цього активіста, цього політв'язня з боку країни-агресора. В 2016 році окупанти в Криму затримали фермера Володимира Балуха за український прапор, що майорів над його обійстям. За надуманими обвинуваченнями його засудили до 5 років за ґратами. Там чоловіка били і катували. А 7 вересня минулого року в рамках великого звільнення наших бранців він повернувся в Україну. Владислав Стужук, Ельдар Ісматов, Іслям Пінка, Заман, АТР. Видите ли вы в нападении на Балуха политический мотив? Я поки що нічого бачити не можу, на превеликий жаль. Мені шкода, що Балух в реанімації, він не може говорити. Тому до цього часу мені дуже важко коментувати
Я не виключаю, і десь частково підтримую протестувальників, які сьогодні були, і вони, це акція застереження, як на мене. Ви маєте звернути увагу, що такий мотив може бути присутній. Я думаю, що в МВС це розуміють, бо Балух – це не пересічна особа, він дійсно є уособленням, вибачте за тавтологію, але дійсно уособленням такого, знаєте, проукраїнського в Криму, і це, і для мене це постать, відверто вам скажу. Тому я коли прочитав новину, був вражений, шокований. І знаєте, коли таких людей б'ють, то це дійсно може викликати сумнів у тому, що ти там на рівні побутовому щось викликало. Але не можна цього виключати, звісно. Тому я думаю, що нам трохи варто зачекати, дочекатися саме коментаря самого Балуха, дай Боже йому здоров'я міцного, щоб він пошвидше одужав. Тим паче в мене так сталося, що я буквально напередодні був з ним, я в студії, бо він вмикався в телеефір, ми обговорювали там одну із тем стосовно там існування, неіснування європейської коаліції, антипутінської коаліції, це також до теми. І дійсно там через наступного дня я там дізнаюся цю новину. Він був при нормальному здоров'ї, звичайно, все. Вони там вирішували разом із, в цей же день зустрічалися звільнені в'язні Кремля, тоді така їхня зустріч була. Тому вони були тоді в офісі омбудсмена навіть, вирішували якісь питання, так розумію, які стосуються саме їхньої громадської діяльності. Він говорив про те, що збирається йти на вибори, бо бачить своїм покликом долучитися до управління держави. І я вважаю, що це абсолютно нормально, заслужено. Людина, яка пройшла дійсно катівні Кремля, вона має право бути дотичною до цього процесу, але сам цей факт, він дійсно інцидент, потребує дуже ретельного розслідування, щоб, і я вам скажу чесно, мені хотілося, щоб довкола таких питань було менше політики, тому що дуже важливо нам, знаєте, не експлуатувати ці теми. Але я розумію, політики, вони, як правило, мають такі застереження, мають на це право. Тому дочекаємося вже, коли Балух зможе говорити. Давайте перейдем к следующей теме, которую вы уже упоминали выше. Согласно последним сообщениям из Офиса президента Украины, совместную инспекцию вооруженных сил в районе поселка Шумы с участием ОБСЕ временно приостановили. Накануне трехсторонняя контактная группа по Донбассу решила провести проверку украинских окопов в этом районе, чтобы проверить, не нарушают ли военные условия перемирия. Инспекция вместе с так называемыми ДНРовцами возмутила украинцев. С нами сейчас на прямой связи Сергей Панков, ветеран российско-украинской войны. Сергей, здравствуйте. Добрый вечер. Добрый вечер. Для начала, что вы думаете относительно вот этой инспекции? Что это было? В принципе, мысль я выражу не только собственную. Думаю, что большинство ветеранов и ветеранского сообщества в принципе. То есть это, не знаю, что в головах должно было быть у нашего руководства, чтобы предложить подобную авантюру. Мы настроены настолько радикально, чтобы не допустить подобных эксцессов, что они даже себе представить не могут. Что происходит в соцсетях, созвоны постоянные с ребятами из других городов. И они говорят, что, ребята, мы с вами, ждем команды, и мы тут же приезжаем. Вот то, что сейчас вот эту инспекцию временно приостановили, с чем вы это связываете? Скорее всего, с резкими высказываниями критики по отношению к происходящему. По-другому, нормально, адекватно это никак нельзя воспринимать. Это какой-то бред. Это сюрреализм, честное слово. В воюющем государстве приглашать врага, посмотреть, как у нас устроены позиции. Они уже убили несколько человек за время перемирия. И ОБСЕ говорит, что нет никаких претензий к украинской стороне, она не нарушает условия перемирия, тишины. И тем не менее наше руководство говорит, вы не верите ОБСЕ, так заходите и сами посмотрите, что у нас все в порядке, мы все выполняем. Это идиотизм. Извините за крепкие слова. С вашей точки зрения, вообще, можно ли сегодня доверять ОБСЕ как структуре? Вот ваша позиция, ваше видение. В принципе, ОБСЕ мы особо не доверяли с морской пехотой, которую пытались инспектировать. В принципе, я знаком не понаслышке, потому что в 2015-2016 годах я воевал в составе 501-го и 1-го батальонов морской пехоты. И тогда уже у нас на позициях, у нас в тылу ставили очень мощные камеры ОБСЕ для наблюдения за линией
как они назывались, соприкосновения, за линией фронта, по сути. Причем боевики на своей стороне отказались эти камеры ставить. Это все есть в архивах, можно посмотреть внимательно. На нашей стороне эту камеру поставили. Камера очень мощная, она с сотен метров считывает лицо. И через несколько дней после установки у нас был такой серьезный бой. Причем, как выяснилось, в этот момент камеры не работали по какой-то причине. То есть к ОБСЕ много вопросов изначально и всегда были. И вот последнее, что вас хотела спросить, как стало известно из Офиса президента Украины, пока что вот эту операцию, вот эту вот инспекцию, ее, как сообщили, временно приостановили. В случае, если эта инспекция будет возобновлена, чем это грозит для нас, для Украины? Я боюсь даже предположить, чем это может грозить непосредственно нам с вами, в принципе, как стране в целом. Честно говоря, даже немножко страшно. Не хотелось, всегда хочется подходить с холодной головой. Честно говоря, эти провокации со стороны государства немножко уже поднадоели, и они могут в какой-то момент вызвать действительно взрыв в сообществе. И тогда, а нам это совсем не надо. У нас война и так в стране. Что мы воюем с внешним врагом и в некоторой степени пытаемся воевать с внутренним. Сейчас пытаемся его сдерживать. Армия выполнит любой приказ. Как раз в армии я не сомневаюсь абсолютно. Но если не будет крепкого тыла в виде гражданского сообщества, то армия может не выдержать. Спасибо вам большое. Дуже дякую вам. Сергій Панков, ветеран російсько-української війни, був з нами на прямому зв'язку. Дуже дякую вам. Совместная ведь вот эта проверка отменилась по просьбе украинской стороны. Вот у меня это письмо специальному представителю действующего председателя ОБСЕ в Украине и модератору рабочей подгруппы по вопросам безопасности трехсторонней контактной группы. И здесь, как говорится, отменили эту встречу из-за новых выдвинутых со стороны РФ требований, а именно посещение новых точек, осуществление фото- и видеофиксации, а также подписание совместного протокола. Що скажете, що це взагалі? А я думаю, нам трохи варто почекати, розібратися детально в цій всій історії, тому що той аналіз мій, який по дорозі до вас, я там дивився на останні новини, тому що швидкість, з якою змінюється ця ситуація інформаційна, вона вражаюча. До прикладу, 2 години тому телевізійна служба новин ТСН опублікувала сюжет, я роблю пряме посилання, щоб всі розуміли, що там відбулася інспекція. Навіть журналіст підтверджує це, і він говорить, що там був присутній, одягнений у цивільну форму. Ймовірно, вони говорять, генерал, який є на території ДНР, це, я зараз не пригадаю його прізвище, але це не так складно буде перевірити, і що він нібито навіть давав воду нашим військовим, а вони її викинули. Розумієте? І поряд з тим, після 14-ї години на сайті Офісу президента з'являється інформація про те, що наразі не може бути проведена інспекція. Ну, а сейчас сообщение появилось в 13:36 в українському інформаційному пространстві о том, що інспекції не буде. Я розумію, але от я зараз буквально дивлюся повідомлення на сайті Офісу президента 14:21. Розумієте? Тобто якось так цікаво корелюються речі, листі направлені раніше, пізніше, але це все вказує на те, що до чогось не домовилися. Поки що на даному етапі не домовилися. Але пішла дискомунікація. Так, десь збой пішов серйозний, тому що журналісти констатують одне, телеканал ТСН, так, Офіс президента говорить інше, майже в один той самий час. І там були і автомобілі, і, я так розумію, ОБСЄ, і журналісти це знімали, і журналісти каналу ТСН це розповідає в прямому ефірі. І цей сюжет є на YouTube-каналі, можете передивитися. І глядачі можуть глянути. Тому це ж, а заява вчорашня Леоніда Кравчука, очільника української делегації в ТКГ, вона говорить про те, що це, буде нормально, але це, і це, не те, що нормально, він вважає, що це один із методів прийнятних для того, щоб все-таки продовжити цей процес перемир'я і вийти на якісь домовленості з метою припинення війни. І я не виключаю, що цей механізм буде реалізований, але питання часу. Можливо, не сьогодні, можливо, там завтра. І просто я, знову ж таки, з огляду на ті додаткові умови, про які говорить Офіс президента, мушу не те, що констатувати, а робити висновки про те, що забаганки тієї сторони, як зараз модно вже називати ОРДЛО, так, вони справді не співвимірні із
попередніми якимись домовленостями. Це знову на рівні гіпотез і всього решта. Бо я не можу в цій частині, наприклад, закинути нашій делегації, що, мовляв, ви мало даєте інформації, бо є речі, про які дійсно говорити не треба до того часу, поки домовленості не будуть досягнуті. Мені, наприклад, не дуже приємно, я вже, знову ж повертаючись до наших з вами ефірів, в цій студії неодноразово говорю абсолютно про інший формат припинення війни, абсолютно про інший, виключно через миротворчу місію ОБСЄ. Але це питання знято з порядку денного в світі, не лише в Україні, а в світі. Світ про це мовчить. Європа мовчить, ОБСЄ мовчить, Сполучені Штати Америки мовчать, Росія і тим паче. І ми фактично рухаємося по сценарію Мінських угод, які з самого початку вони є неадекватними для нас. Але ситуація вкрай складна, і вона поки що по-іншому вирішуватися не буде. Ті, хто ухвалює рішення, іншого способу припинення війни не будують. Це є на сьогодні та гірка правда, яку нам дають і нам згодовують. А ми нічого з цим зробити не можемо. Ми просто її поки що їмо. Скажіть, а вообще була необхідність в проведении данной інспекції? Ви розумієте? Со слов Пушилина, с какого-то терорист вийшов, щось там сказав. Питання ж не в самій інспекції. Це знову моя особиста думка. Питання в наявності інформації про те, що такі спільні місії можуть бути. Тому що, пригадайте, ми повернемося до одного із планів припинення війни Авакова. Він говорив про поліцейські місії, він не говорив про спільні. Але ми всі чудово розуміли, для того, щоб контролювати ситуацію на непідконтрольній території, там мають бути наші поліцейські, наші військові, наші представники органів безпеки, які відповідають за безпеку держави. Але вони не можуть бути без представників тієї сторони. Звісно, ми цю інформацію ніхто ж нормально не сприймав. Як це так? І нині реакція людей, відповідно, вона такою є. А це перша проба пера. Звісно, що, знову ж таки, погано, що ми мало маємо інформації з тієї сторони, аби розуміти справжні наміри і мешканців, і їх ватажків. Але мені здається, що їхній намір вирвати максимум для себе влади з України. Тобто залишитися в лоні України, мати економічні відносини з нею, але керувати там по-своєму. Тобто мати якийсь особливий статус навіть. Не просто, хоча ті повноваження, які вже передбачені в чинному законі, в існуючому законі про особливості місцевого самоврядування, довкола якого власне ведеться ця вся дискусія. Там колосальні права, я не знаю, Автономна Республіка Крим, навіть і то, можливо, мені видається менше, мала їх, так? Але знову це такі гіпотетичні порівняння, не можна зрівнювати. То тут, от саме в цьому руслі, швидше всього, і рухаються ватажки. Вони хочуть вижати по максимуму. Я не виключаю, що такі додаткові умови могли бути. Вот эту инспекцию, наверное, действительно неправильно было бы рассматривать отдельно. Вот когда мы говорим про инспекцию, про разведение войск на Донбассе, подписание формулы Штайнмайера, создание какого-то консультативного совета и так далее, и спрашиваем про вот эти вот действия непонятные, израдные, как оценивается в обществе. У «Слуг народа» они говорят: так стоп, это же все было подписано в 2014 году. Есть документы, и нужно же что-то с ними делать. Вот мы делаем. Правда. А де вони сказали неправду? Вони сказали правду. Просто команда Порошенка це підписала і не виконувала, хоча намагання були. Були конкретні намагання внесення змін до Конституції 31 серпня 2015 року. Невдала спроба. Звісно, радикально налаштована дуже велика частина населення, сьогодні менше, однозначно стомленість вона є, то сьогодні вони просувають цей вообще корректно связывать сегодняшнее время и 2014 год? Ведь события были совершенно... З точки зору якої? Коректно з точки зору чого? Тут також треба розрізняти. Коректно з точки зору припинення війни? Да. Коректно чи з точки зору збереження України в тій моделі, якою вона була? Ні. Тому тут кожен по-своєму знаходить правду. Тут однієї правди на всіх не буде. Тим паче, що попередні 5 років вони були не настільки вдалими для України, як могли бути. І це для багатьох є аргумент. І навіть на сьогоднішній день, от маючи команда «Слуги народу» всю повноту влади, от в них є дуже класна отмазка, вибачте, від цих всіх негараздів, які з ними творяться. Це коронавірус. Світова пандемія, криза, ми не можемо нормально рухатися, всі зайняті своїми проблемами, ми маємо щось робити. Вони цим користаються відчасти, реалізовуючи Мінськ-2. Але порівнювати можна
Виправдовувати можна, засуджувати також можна. Тут і є в тому проблема, що всі задоволені не будуть. Треба знайти десь оцю золоту середину. Але її було б легше шукати, якби в цій моделі було і питання Криму. Тем временем наблюдатели с ОБСЕ зафиксировали новые нарушения договоренности со стороны боевиков. На Донбассе, кроме зафиксированного стягивания оружия, боевики роют траншеи. Тем временем в Министерстве обороны сообщили, что в зоне ООС сохраняется режим тишины. Наши военные используют это время для разминирования прифронтовых территорий. Давайте послушаем синхрон. На усіх ділянках відповідальності українських підрозділів зберігалася тиша. Бойових втрат та поранень серед особового складу об'єднаних сил немає. Українські воїни продовжують неухильно дотримуватися повного і всеосяжного режиму припинення вогню, що розпочався із 27 липня цього року. Напомню, ранее украинский президент Владимир Зеленский сообщил, что встреча в нормандском формате на уровне советников государств глав нормандской четверки состоится уже завтра, то есть 11 сентября. Вероятнее всего, она пройдет в Берлине. С нами сейчас на прямой связи заместитель министра по вопросам временно оккупированных территорий в 16-19 годах Георгий Тукай. Здравствуйте. Добрый день. Добрый день. Ну что ж, завтра должна состояться встреча советников лидеров нормандской четверки. Каковы ваши ожидания? Если откровенно, то никаких ожиданий. Была бы моя воля, я бы эту встречу вообще отменил, так же, как и встречу в нормандском формате. Ибо нет ответа на важный и самый главный вопрос. Какова цель? Ради чего проводится эта встреча? А ваши версии для чего? Ну, если рассматривать весь тренд действий команды Владимира Зеленского, то с моей точки зрения все, абсолютно все говорит о том, что шаг за шагом эта команда двигает нашу страну к сдаче национальных интересов. И с моей точки зрения эти люди заслуживают криминального преследования за совершенное ими действие. Поэтому я и говорю, что была бы моя воля, я бы им не разрешил не проводить встречи на уровне советников, ни тем более на уровне президента. А можете аргументировать, в чем проявляется эта государственная измена? Ну, пожалуйста, если смотреть события только вот последнего месяца, совершено с моей точки зрения, три кричущих прецедента. Впервые за все годы работы трехсторонней контактной группы в Минске украинская сторона не послала за горизонт представителей Российской Федерации и их, не знаю, как их назвать, приглашенных, которых Ермак собственноручно обозначил в документе как полномочные представители. В ответ на ультиматум, который выдвинула российская сторона о необходимости пересмотра Украиной постановления Верховного Совета о проведении местных выборов. Новоназначенный руководитель украинской делегации господин Кравчук решил этот мяч перекинуть на поле Верховной Рады, создав прецедент впервые за все годы. Верховная Рада, в свою очередь, не нашла ничего лучше. Она не послала, в свою очередь, русских с их ультиматумом, не послала Кравчука туда же с его инициативой, а начала рассматривать этот вопрос и изучать этот вопрос в комитетах. Абсолютно было понятно, что как только создан прецедент, когда украинская сторона начинает реагировать, то бишь рассматривать, изучать вопросы, которые ставятся в ультимативной форме врагом, то на этом враг никогда в жизни не остановится. Не прошло и 2 недель, как последовал ультиматум со стороны мерзавца Пушилина. И какова реакция украинской стороны? В очередной раз мы не послали его в его пирамиду МММ, откуда он выполз, а украинская сторона не придумала ничего лучше, как осуществить миссию совместной инспекционной поездки
Которые уже отменили. Ну, дай бог. Пока что, вы знаете, эта команда, у нее... Я дважды за сегодняшнюю ночь пересмотрел интервью Андрея Богдана. Это 9 часов эфира. И 8,5. Впервые я ощутил страх за нашу Родину. Спасибо вам большое. Георгій Тука, заступник міністра тимчасово окупованих територій 16-19 роках, був з нами на прямому зв'язку. Дуже дякую. Нормандская встреча советников лидеров должна состояться уже завтра. Чего ждете ви? Ну, знову ж таки, питання до того, чи вона відбудеться. Я поки що ставлю під сумнів сам цей факт, тому що події, які розгортаються довкола шумів, вони доволі різнопланові, і обстріли вже зафіксовані. Таке ощущення, що намагаються подорвати. Щось відбувається. Тому ця зустріч, як на мене, ще під великим питанням. Тому що, чому? Бо на зустріч треба приїхати навіть радникам із якимись конкретними вже напрацюваннями. Їх поки що немає конкретних, які б зрушили питання з місця саме вже припинення війни. Відтак, треба почекати. І що я чекаю від зустрічі в нормандському форматі в будь-якому випадку, це повне виконання Мінських угод. Я говорю, безвідносно мого відношення до них. Я вже одноразово говорив, вони мені категорично не подобаються. Але да, для розуміння ситуації, що чому вони зустрічаються? Реалізувати Мінськ-2. І сьогодні всі сторони зацікавлені навіть в цьому. Тому що ми ж, наприклад, не знаємо, який вплив на організацію цієї такої спільної інспекції мали, наприклад, лідери нормандського формату, які могли дати вказівки або побажати, щоб ця інспекція відбулася як один із факторів типу примирення сторін. Вони ж поступають за примирення. Тому, друзі, нормандський формат, Тука не випадково говорить, що їхати не можна. Але ж і Порошенко туди їздив свого часу. Хто ж і заснував цю, фактично, заснував то не він, Голланд заснував цю таку четвірку. Але ж дотичні ми до неї. Путін, ми і Ангела Меркель, сьогодні Еммануель Макрон. Тому ця конфігурація поки що зберігається, іншої немає. Оце є проблема. Давайте к следующей теме. Вот Георгий Тука упомянул интервью экс-главы Офиса президента Богдана. И вот действительно он в этом интервью также рассказал, что спецоперация по вагнеровцам продолжалась год, и ее сорвал человек, якобы близкий к окружению президента Владимира Зеленского. Богдан намекнул, что звонок был на российской стороне. Давайте его послушаем. То есть спецслужбы Украины, Главное управление военной разведки под руководством Бурбы готовило спецоперацию по выманиванию вагнеровцев вместе с американцами. Их должны были усадить в самолет в Минске, повезти якобы в Стамбул, а по дороге самолет должен был приземлиться в Украине. Среди этих вагнеровцев были 2 человека, участвовавшие в сбитии Боинга там все были редкие персонажи. Насколько я слышал, опять же, я могу ошибаться, там действительно была создана в Венесуэле фирма, набран персонаж. Какие-то люди уже туда поехали работать на какие-то конкретные вышки. Они им платили там реально деньги, они реально там охраняли эти вышки. То есть это не просто какая-то там сказка. Кто-то, если оттуда вот проверял, так а вы там, мы тут, вы работаете, зарплату получаем, все. Вот как. И дальше на второй стадии уже выбирались, и смотри, этой операции больше года. Она была суперсекретна и суперсерьезна. Ее разрушил один телефонный звонок. Человек, который совершил этот телефонный звонок, он фактически признался, что он его совершил. Кто это? Это расскажет там прокурор в этом деле. Очень скоро. То есть человек набрал кого-то и рассказал об этой спецоперации. Слов я не знаю, но мы восстановим. Я знаю, что был звонок. Это всплывет... знаю, кто звонил, и знаю, куда звонил. И кому. Человек из ближайшего окружения президента. Самого ближайшего. Звонил русским. Я этого не говорил, нет. Это всплывет все? Когда-то обязательно. Алексей Гончаренко, народный депутат Украины, фракция Европейская солидарность, с нами сейчас на прямой связи. Здравствуйте, витаю вас.
Здравствуйте. Вот мы сейчас обсуждаем интервью Андрея Богдана, которое он дал Дмитрию Гордону, и вот относительно ситуации с вагнеровцами. Он сказал, что был действительно такой звонок от какого-то человека, и он рассказал, что будет такая спецоперация. У вас есть основания верить Богдану? Нет, ну рассказал он не совсем это. Рассказал он следующее. Просто он подтвердил ту информацию, которую первой в стране из публичных политиков озвучил я, о том, что была операция украинских спецслужб, и вагнеровцев выманивали в Украину. И мне в этом вопросе у меня никаких нет оснований ему не верить, потому что я точно знаю, что это правда. Точно так же, как Богдан подтвердил, что да, все это правда, такая операция готовилась и так далее. Богдан говорит другое. Он говорит о том, что по его данным человек из ближайшего окружения Зеленского сделал один телефонный звонок, он не говорит кому, и таким образом слил эту операцию. Этих деталей у меня нет, я не знаю, но Богдан человек очень информированный, хорошо знающий Зеленского, собственно, архитектор всей этой власти. И в этом вопросе, я думаю, как минимум его нужно вызывать на ту временную следственную комиссию, которую надо создавать по вагнеровцам, и заслушивать его. А предположительно, кто может быть этот человек? Ну, я уже не раз, я с трибуны Верховной Рады Украины в присутствии Зеленского, обращаясь и глядя в глаза Андрею Ермаку, спросил его, вы казак или казачок засланный? И всяких сомнений и подозрений в отношении Андрея Ермака очень много. Поэтому вот. Как вы считаете, будет ли создана временная следственная комиссия по расследованию ситуации с вагнеровцами? И будет ли она эффективной, что не менее что важно? Я убежден, что она должна быть создана, потому что речь идет о просто вызове национальной безопасности Украины. Речь идет о том, что в высшем руководстве государства есть человек, может быть, есть человек, похоже, что есть человек, который сливает информацию, является предателем. Это означает, что это серьезнейший вызов национальной безопасности страны. И здесь нужно задействовать все возможные механизмы. При этом очевидно, что высшее руководство страны, Зеленский, его офис, руководство СБУ, новое руководство Главного управления разведки. Кстати, Богдан подтвердил, что Бурбу уволили как раз в связи с операцией. Это бывший руководитель Главного управления разведки до 5 августа в связи с операцией с вагнеровцами. Так вот, они не собираются ничего расследовать, они это прямо говорят, что никакой операции вообще не было, мы ничего расследовать не будем. Поэтому остается только единственный механизм — это парламентская следственная комиссия, ее надо создавать. А вот будет ли она эффективной, это зависит и от ее состава, и от того, дадут ли показания и офицеры спецслужб, и тот же Богдан, и так далее. То есть от этого уже зависит от очень многих факторов, которые я предсказать не могу. Спасибо большое. Народный депутат Украины, фракция «Европейская солидарность» Алексей Гончаренко был с нами на прямой связи. Как скоро мы можем узнать имена ответственных? Ви знаєте, я в цій історії ставлю запитання, був ли мальчик вообще, в принципі? Була ли вообще спецоперація? Да, тому що я з самого початку притримуюсь думки про те, от з моменту, коли пакетом прийняли, вибачте за цей жаргон, знову вдруге дозволяю собі за цей ефір, але разом з тим, цих вагнерівців в Білорусі. Пригадайте, як їх спочатку вони там поселилися десь в одному місці, потім переїхали в єдиний санаторій профспілок і там їх всіх арештували. Причому рядом з резиденцією Лукашенка. Звичайно. Тому це все виглядає трохи дивно. З самого початку ця історія виглядає дивно, і вона навіть підтверджується одним із доволі відомих російських політологів, який публікував блог свій Light Journal, по-моєму, нас передруковували навіть в Україні цю інформацію, і про те, що багато хто в Росії чітко усвідомлював, як собі, не те, що усвідомлював, швидше усвідомлював, що це така картинка самого Лукашенка напередодні його виборів. Йому треба показове затримання російського втручання. На той момент, коли він, зверніть увагу, Лукашенко чітко артикулював свою повну незалежність від Росії. Ми ніколи не підпишемо союзний договір. Це головний документ, довкола якого сьогодні ведеться дискусія і всі протести в Білорусі. Союзний договір про створення держави, спільної фактично конфедерації Росія-Білорусь. І от вагнерівці тоді, вони виглядали саме таким чином. А вже згодом, після голосування на виборах і протестів, з'являється, і після висилання їх до Росії,
от прослідкуйте цей такий період часу не дуже великий, з'являється інформація про те, що це була українська спецоперація. І після заяв, багатьох заяв, в тому числі Росії і самого Лукашенка, що це спільна операція Сполучених Штатів і України. Да, а при чому здесь дійсно американська розвідка? Ну, от я ж про що говорю. І це така артикуляція потім звучить і від наших політиків. Я доволі пильно дивився дискусію, яка розгорталася в одному з телеефірів між контррозвідниками нашими, так, Службою безпеки України, чинними очільниками, колишніми, і саме політиками. І там прозвучала теза, по-перше, цю тему бажано було б не обговорювати зовсім в інформаційному просторі. Самі представники силових відомств ні підтвердили, ні спростували цю операцію, що я вважаю абсолютно правильним, бо не можна такі речі заперечувати або підтверджувати за визначенням. А нам всім треба дивитися на цю всю історію дуже з тверезою головою. Тому що при всій моїй повазі до пана Олексія, я чую не першу тезу, шкода, що він вже не в ефірі, але разом з тим я розумію, що він буде підтримуватися саме такої думки. Його заява про створення, як мінімум, бажання сьогодні Європейської солідарності порушення кримінальної справи за цим фактом. Про державну зраду. Кого там уже розслідуйте? Ну вот те документы, которые были предоставлены в Европейской солидарности, они могут стать триггером для открытия уголовного дела? Я не можу їх називати документами, тому що документ в моєму розумінні – це факт, це доказ. А те, що це достовірна інформація, яка була опублікована, я не буду цього стверджувати, тому що я не знаю. Розумієте, це дуже тонкі речі. Тут немає поля для моєї аналітики. Це не те, що можна аналізувати. Тому що називати якісь папери документами, що підтверджують факт конкретної державної зради, як вони, по-перше, опинилися у депутата народного. Давайте на секундочку, якщо це засекречення, їм слілі, вибачте, в такому випадку ти, народний депутат, повинен війти з відповідною заявою в правоохоронні органи і писати заяву про вчинення злочину, фактично. Тому що є розповсюдження державної таємниці. Друзі, це дуже серйозні речі. Якщо ти, народний депутат, покриваєш це, то це вже серйозне питання. Друге, створення самої ТСК. Для чого? Щоб далі розносити по ефірам, що у нас там все дуже добре в Україні Службою безпеки? Для чого це? Тому я утримувався від обговорення взагалі цих питань. Я розумію, що можуть бути державна зрада, все решта і друге. Давайте зраду не тут шукати. От правда. От не тут шукати зраду сьогодні. Давайте к следующей теме. Клиника Шарите под усиленной охраной. Российский оппозиционер Алексей Навальный полностью пришел в сознание. Об этом говорится в общем материале издания The Insider, Bellingcat и Der Spiegel. Состояние лучше, чем ожидали. Он даже вспомнил большую часть событий дня отравления. Правда, спикер Навального сообщила, что информация об улучшении его состояния преувеличена. Давайте послушаем. У зв'язку з останніми матеріалами про Олексія, про те, що він приходить до тями і реагує на оточуючих, ми повідомляли про це ще раніше. Проте в основному стаття дуже перебільшена і містить фактичні неточності. А вот ряд иностранных СМИ сообщили, что Навального отравили новой разновидностью новичка, доступ к которой имели только российские спецслужбы. Выжил оппозиционер из-за ряда счастливых случайностей. И пилота, который согласился посадить самолет, и медика, который уколол атропин. Давайте посмотрим, что такое новичок, которым отравили Алексея Навального. Новічок – родина фосфорорганічних отруйних речовин нервово-паралітичної дії. Простіше кажучи, хімічна зброя. Організація із заборони хімічної зброї вирішила додати агент «Новічок» до свого списку заборонених токсинів. «Новічок» щонайменше в 10 разів потужніше будь-якої нервово-паралітичної речовини. Він вражає нервову систему і, як наслідок, жертва не може дихати, а ще відчуває сильний біль. Госсекретарь Соединенных Штатов Америки Майк Помпео не исключил, что за отравлением Алексея Навального могли стоять высокопоставленные российские чиновники. По его словам, США работают совместно с европейцами, чтобы найти ответственных за отравление. Российский публицист, социолог Игорь Эйдман с нами сейчас на прямой связи. Игорь, здравствуйте. Здравствуйте. Что сейчас говорят в Германии относительно отравления Алексея Навального? Какие последние новости? Поделитесь.
Ну, как бы эта история вся продолжается, и возмущение общественности немецкой, политических лидеров, она тоже никуда не ушло, и СМИ продолжают писать об этом. Но вот последняя действительно была интересная очень статья о том, что это был не просто новичок, а какой-то такой новичок, что называется, в квадрате, какая-то новая версия новичка. Что касается вот этой информации о том, что Алексей уже пошел на поправку, ну, как я понял из твита Ярмыша, это непроверенная информация, там прямо пишет, что это сильное преувеличение, и что ряд фактических неточностей. Так что как бы нам не хотелось, да, мы всегда любим верить в оптимистические какие-то версии, да, все это еще эта эпопея не закончилась, и, к сожалению, еще предстоит большой, видимо, процесс реабилитации после этого отравления чудовищного. Ну а вот правда то, что сейчас Шарите находится под усиленной охраной? Да, об этом тоже пишут, что после того, как Навальный явно стал поправляться, немецкие власти, немецкие правоохранительные органы, видимо, решили, что угроза ему увеличилась, что те, кто его пытались отравить, они могут предпринять еще одну, может быть, попытку отравления. Тем более, что такие прецеденты были. Еще один критик властей российских, Владимир Карамурза, был отравлен дважды. Один раз его как бы отравили, он попал в реанимацию, и второй, только он, что называется, отошел от этого преступления, только он стал более-менее себя чувствовать нормально, его отравили вторую. Потому что те люди, которые стремятся, хотели уничтожить Навального, они, конечно, не остановятся. Их задача полностью, по крайней мере, отстранить его от российской политической жизни, выдавить оттуда. Куда уже там в эмиграцию, в болезни, это другой вариант. Но явно совершенно российские власти больше не хотят, не намерены терпеть Алексея Навального в качестве действующего лидера российской оппозиции и не собирается его терпеть в дееспособном состоянии в Москве. А как вы думаете, почему именно сейчас произошла ситуация с отравлением Алексея Навального? Что было последней каплей для руководства Российской Федерации? Я думаю, последней каплей были события в Беларуси. Дело в том, что в Беларуси и России, по большому счету, близнецы и братья, в плохом смысле этого слова, я имею в виду их режимы. О том, что в России при Путине идет лукашизация, писали еще в нулевые годы, да, этого столетия. И, собственно, то, что произошло в Беларуси, теоретически возможно и в России. Российские власти, естественно, были напуганы таким развитием событий. И первая же мысль, какая пришла им в голову, была устранить единственного в России оппозиционного лидера, у которого есть реальный практический опыт выведения людей на улицы, десятков тысяч людей на улицы на несанкционированные акции. И, собственно, мы видим, что этот расчет в значительной степени оправдался. Потому что само вот это преступление отравления Навального, оно не вызвало массовых протестов. Я думаю, по той простой причине, что без Навального их в России просто некому организовать, никто не решится выводить людей на несанкционированные акции. А Навальный решался это делать, и делал это неоднократно. Мы слышим в последнее время очень много жестких заявлений с уст лидеров западных держав. В Великобритании отреагировали на отравление Алексея Навального. В Польше, в Германии. Вот недавно Ангела Меркель вообще заявила, что вопрос остановки строительства Северного потока-2 — это не вопрос только Германии, это должен решать и Европейский Союз и так далее. Как вы думаете, вот эта вот вербальная жесткость может перерасти в практические шаги? Ну, вы знаете, вообще российские власти очень долго испытывали терпение европейцев и немцев в том числе. И, видимо, у них возникла такая иллюзия, что Европа, Запад вообще съест от них что угодно. Они, собственно, аннексию Крыма, по большому счету, да, санкции были, но тем не менее, как и Европа де-факто уже об этом давно ничего не говорит, да. Значит, сбитый Боинг, агрессия против Украины, все это один за другим накапливало вот эту чашу терпения. И у меня есть такое ощущение, что сейчас эта чаша терпения уже переполнилась. И вот покушение на Навального, отравление его было возможно, но если не последний, то одной из последних капель в этой чаше. Дальше уже реакция, мне кажется, на следующие возможные
очередные агрессивные действия или преступления российской власти будет с каждым разом все со стороны Запада все жестче и жестче. Я надеюсь, по крайней мере, на это. И случай Навального дает возможность на это надеяться, на развитие событий. Спасибо большое. Российский публицист, социолог Игорь Эйдман был с нами на прямой связи из Германии. Спасибо, благодарю. Действительно, Польша готова предложить Германии свою газотранспортную инфраструктуру, если те откажутся от Северного потока-2. Речь идет о возможностях газопровода Балтик-Пай. Об этом сказал пресс-секретарь польского правительства Петр Мюллер. Давайте его послушаем. Якщо такі потреби з німецької сторони будуть заявлені, то Польща відкрита, щоб використовувати також інфраструктуру, яку сама будує для своєї енергетичної безпеки. Тому що ми підходимо до енергетичної безпеки солідарно, вважаємо, що її потрібно будувати із загальноєвропейським підходом. Мы в нашей студии говорили с экспертами, экономистами, и они мне говорят, все что угодно, только не Северный поток-2, большая часть из них. И что Германия будет достаточно цинична в этом вопросе и будет отделять экономические выгоды и гуманитарные ценности. Но сейчас из-за отравления Алексея Навального мы видим, что несколько риторика Ангелы Меркель поменялась. О чем это говорит? Ну, я наскільки знаю, вона не змінилася риторика. Но она недавно не исключила возможность остановки. Вона говорила про те, що... Или это просто дипломатия? Ні, про те, що давайте ми не будемо змішувати політику і комерцію, і бізнес. Державний навіть бізнес на державному рівні. Тобто вона відділяє Північний поток-2. Є політики в Німеччині, які заявляють про те, що готові припинити цей проєкт. Якщо, наприклад, Ангела Меркель не буде на керівній посаді канцлером Німеччини і не впливатиме на реалізацію закінчення, то я не виключаю, що можуть його призупинити, можливо, на якийсь певний період. Але ж проблема заключається в іншому, друзі. Давайте рахувати математику, тому що існуюча газотранспортна система, про Польщу, яку ви сказали, і наша, фактично через нашу, через територію України буде проходити газ. Ми не витягуємо весь об'єм газу, який потенційно може споживати Європа. Тому і будується Північний потік-2. Тут не лише політичне вирішення питання в обхід України, але і в тому числі і бізнесове. Тому всі гілки можуть бути задіяні. Це лише що остання зима така була тепла і не було такого великого споживання. Ми не знаємо, як клімат буде далі себе поводити. Це не від нас залежить. Тому тут енергозбереженням ми можемо займатися стільки завгодно, і Європа, і будь-хто, але у випадку холодної зими, зміни клімату, на що ми ніяк не повпливаємо, то дійсно споживання газу може бути на рівні 400 мільйонів кубів метрів, і ми тоді, вибачте, просто будемо всі задіяні в цьому процесі з постачання газу в Європу, російського газу, і українська газотранспортна система, і Північний потік-2. Тому зараз дуже багато політики довкола цього проєкту, але я думаю, що він буде реалізований. Ну а сейчас на Северный поток-2 на компании, которые могут быть причастны к строительству Северного потока, наложены серьезные санкции со стороны Соединенных Штатов Америки. Многие экономисты говорят о том, что как раз из-за этих санкций сейчас строительство, оно приостановлено, и его завершить, в принципе, невозможно. Я такою інформацією не володію, тому що, як правило, до сьогоднішнього моменту нічого не заважало будувати Північний потік-2. І настільки, я так розумію, він до кінця року може бути навіть і запущений. Строительство приостановили ще в 19-му. Добре, але 163 кілометри. Те, що залишилося, то я не думаю, що це стане якоюсь серйозною проблемою для його завершення. Я думаю, що Північний потік-2 буде добудований, я в цьому навіть переконаний. Давайте перейдем к следующим новостям. Перейдем к Беларуси. Там сегодня в Минске допрашивали Марию Колесникову. Ее обвиняют в призывах захвата власти. А по этому же делу задержан оппозиционер Максим Знак, а также юрист Илья Солей. Им грозит от 2 до 5 лет. Белорусские правозащитники убеждены, что уголовное преследование Марии Колесниковой, Максима Знака и Ильи Солея носит политически мотивированный характер и требуют их немедленно освободить. Ситуация в Беларуси не сможет привести к усилению влияния Кремля на эту страну. Об этом заявил президент Украины Владимир Зеленский в интервью одному из иностранных изданий. А Украина не поддерживает вмешательство любой страны во внутреннюю политику Беларуси. Давайте послушаем нашего президента. Росія завжди була дуже впливовою в Білорусі. Сьогодні білоруський народ хоче справедливості та вільних і чесних виборів. Цю боротьбу не зупинити, але я не думаю, що вона сумісна із посиленим впливом Росії на Білорусь. Білоруський народ хоче справжньої демократії, а не російської демократії.
И сегодня сам белорусский президент сказал, что власти он не отдаст. И якобы не для этого его избирал белорусский народ, а власть не для того дается, чтобы ее взял, бросил, отдал. И вообще иногда не до законов, сказал Лукашенко. Как вам видится вся эта ситуація? Ні, я думаю, що все-таки там будуть розвиватися трохи події по-іншому. Справа в тому, що сьогоднішня його заява прозвучала ще одна, що Лукашенко виступає за конституційну реформу і не виключає варіанту проведення дострокових президентських виборів. Тобто, який сценарій переходу Лукашенка на іншу посаду у союзній державі, він запущений, він реалізовується, і Путін фактично виграв по всіх фронтах. Тому що чи то білоруська опозиція, чи Лукашенко залишається при владі, але вигодонадобувачем усіх протестних рухів у Білорусі є Росія. Бо зверніть увагу, що сьогодні протестуючі в Білорусі, вони не протестують проти підписання договору про створення союзної держави. Вони виходять проти Лукашенка за чесні вибори. От дострокові вибори, в яких, можливо, Лукашенко навіть і не прийматиме участь, не виключає, але в списку тих потенційних а-ля опозиціонерів, яких називає, які дивляться в бік Росії, будуть проведені чесні вибори, і будь-який з кандидатів буде повністю задовольняти забаганки Росії. Тому дуже багато сьогодні галасу довкола протестів у Білорусі, але сценарій там один, і він реалізовується. І білоруси його схвалюють. Ті, хто протестують, вони його схвалюють. Єдине, що їх не влаштовує, це просто постать Лукашенка, тому що вона їм набридла. Но мы видим, что Александр Лукашенко заручился помощью Владимира Путина. Так. В обмен на что Путин ему помогает? В обмін на підписання створення конкретно Лукашенку, я думаю, що це буде якась посада. Якась посада в цій союзній державі, яка буде, можливо, не зовсім формальною, але він десь опосередковано буде мати вплив на Білорусь, можливо, навіть і керуватиме тим самим, куруватиме навіть того самого нового білоруського президента. Я не виключаю такий формат. Поки що говорити я не можу про це, тому що ми не розуміємо, як буде проведена конституційна реформа Білорусі, але є один такий нюанс. Мені просто цікаво з юридичної точки зору, що, можливо, відповідні зміни потрібно буде вносити і в Конституцію Росії. Але в Росії там швидко все проголосують. Я не думаю, що там буде проблема. Так само, як і в Білорусі. В понедельник планируется встреча президента Владимира Путина с президентом, временно исполняющим обязанности президента Александром Лукашенко. Так. Там вот будет заключен какой-то вот этот договор, чего ви ждете? Ні, я не думаю, що цей договір конкретно буде підписаний, але низка документів, які вже напрацьовуються з 96-го року, 24 роки вже, вони будуть ще додатково підписані, які там розширять, наприклад, той самий митний союз, можливо, там рубльову зону ведуть, різні речі можуть бути. Можливо, якісь там будуть документи підписані в частині військового співробітництва, економічного і так далі. Але це буде наступним кроком, ще одним кроком до саме заключення такого договору. І не випадково, зверніть увагу, ми з вами вже в програмі говорили про те, яка була риторика Лукашенка, от коли про вагнерівців говорили до виборів і сталося після виборів. І як зменшилася кількість радикалів серед протестувальників, коли Лукашенко сказав, що все, ми з Білорусі, у нас мир, дружба, а от Україна дуже погані. Навіть Лавров підтвердив, що 200 якихось там радикально налаштованих українців в Білорусі організовують акції протестів. Ці всі заяви не лунають просто так. Це все вказує на те, що Росія і Білорусь дуже близько наближаються один до одного, сходяться разом дуже близько. Їхня любов, вона буде на довгі роки. Тим паче там виросло ціле покоління, яке сьогодні протестує і готове далі співпрацювати з Білоруссю. Тим паче навіть от останні заяви Тихановської, я говорю правильно, так як там є не Тихановська, Тихановської, яка була, вчорашня буквально заява, вона сказала, що, я просто повторю глядачам, хто не подивився, подивіться, це дуже цікаво. Всі провокації, що ми не будемо дружити з Білорусі, це провокації. Так, з Росії, перепрошую. Тобто там весь повний опозиційний, координаційна рада опозиційного руху, вона абсолютно готова і далі співпрацювати з Росією в усіх форматах, про які сьогодні говорить Лукашенко з Путіним. Тобто вони стануть продовжувачами цієї політики, цієї лінії. Но Лукашенко в своем интервью пропагандистским СМИ, знаете, недавно к нему проезжал путинский пул, и он там сказал, что если упадет Беларусь, упадет режим в Беларуси, дальше буде Росія. Правильно, да. Це ж підтвердження моїм словам. Тобто режим залишається,
Падати ніхто не буде, все буде нормально, так як і було, в тому самому ключі. Ну, єдине, що змінять картинку президента. Все, друзі. Я б хотів би нас все-таки трошки, щоб ми відійшли від ідилії про те, що у Білорусі картинка типу а-ля Україна. 2004 року, 2014 року. Ні. Но там нет таких лозунгов, которые были озвучены Звичайно. в 2014 году. Немає. Люди хотят им просто Лукашенко надоел. Так, правильно? він просто набрид, вони хочуть змінити його. Спасибо вам большое. Вам дуже дякую. Да, политический эксперт Валерий Клочок был гостем нашей студии. Дуже дякую вам. Но мы с вами не прощаемся. Буквально через 5 минут мы вернемся в эту студию, продолжим обсуждать самые актуальные новости. Коршкевич. Yaşayışımızda her gün çeşit türlü hadis